Доброго ранку, дітки! Зима сувора пора року для всіх тварин. Мороз, вітер. Звірям важко знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібні тваринки ледве пересуваються поміж снігових заметів. Та винахідливі лісові мешканці пристосувалися до зими кожний по-своєму. Сьогодні ми поговоримо, як зимують комахи. Діти, знайомтеся, це метелик, називають його кропив'янка. Це дуже яскравий та красивий метелик. Його всі полюбляють. Ці метелики живуть по всьому світу, п'ють сік, фруктів та квітів. Метелик називають кропив'янкою, бо він їсть листя крапиви та відкладає там свої яйця. Однак, коли починається холоднішати, то вони ховаються. Куди ж вони діваються? Давайте дізнаємось. Комарі ховаються на зиму в теплих та вологих місцях, у підвалах, льохах, можуть ховатися в дуплі дерева. Там вони впадають в сплячку і зимують до весни. Всі знають цю комаху, як сонечко. Кожен із нас тримав цього жука на долоні і з цікавістю прираховував кількість цяточок на спині. Бо жакарівка зовсім невеличкий жучок. Цю комаху кожен впізнає, бо вона пофарбована в червоний колір і усипна чорними цяточками. Ці комахи дуже активні з весни по саму пізню осінь, але взимку сонечко ховається під опале листя, під корою дерев або камінням. Там вони і зимують. У період зимівлі сонечко не ведуть одиночний спосіб життя. Вони збираються разом. Це комаха і називають її муха. Дехто говорить хатня муха, бо в дикій природі така муха не зустрічається. Одна із найрозвинніших комах. Це небезпечний переносник багатьох видів захворювання. Деякі мухи з настанням зими гинуть, інші зимують в затишних місцях, а з настанням весни прокидаються. Місця зимівлі таких комах, як правило, є щілини в віконних рамах, підвали приміщень, подвали. Щойно муха знаходить місце зимівлі, вона впадає в сплячку. Кожен з нас знає, що комарі дуже люблять тепло. Навесні і влітку їх дуже багато, і іноді від них не буває відбою, особливо в лісистій та болотистій місцевості. Однак, коли починається холоднішати, то вони ховаються. Куди ж вони діваються? Давайте дізнаємось. Комарі ховаються на зиму в теплих та вологих місцях, у підвалах, льохах, можуть ховатися в дуплі дерева. Там вони впадають в сплячку і зимують до весни. Комахам, яким не вдалося потрапити на зиму до приміщень, перечікують холоди в дуплах дерев, в сухій траві, норах тварин, щілинах печер. Дітки, хочу вам ще розповісти про бджолу. А як бджілка зимує, знаєте ви? У холодну пору року бджоли перебувають у стані спокою. Ні, вони не сплять, вони формують у вулику клубок, тиснувшись одна до одної і не виявляють активності, як влітку. На зиму медоносних комах, як правило, відправляють у спеціально облаштований зимівник, де вони перебувають у сні. Їх підгодовують метком. Деякі пасіки зимують на дворі. Господар пасіки забезпечує бджіл доброякісним кормом, медом. Ось ми, дітки, разом з вами дізналися, як зимують комахи. Дякую вам за увагу. До побачення!